23 осколкових поранення, тривала реабілітація та повернення на військову службу. Незламний Ігор Метлушан ще з 2014 року брав участь у найзапекліших бойових діях, захищаючи Україну від російських загарбників. А тепер йому потрібен спеціальний автомобіль, аби продовжити боронити рідну землю. Детальніше про те, як допомогти у зборі коштів, розповідаємо далі. Він пройшов пекло воєнних дій та вирвався з лап смерті. А як тільки став на ноги, навіть не відновившись повністю, повернувся захищати рідну землю. Ігор Метлушан пішов добровольцем на фронт ще у 2014 році, розуміючи, що окупація Криму – це лише перший крок Росії у бажанні захопити всю Україну. З того часу відважний воїн побував там, де було найгарячіше – у Слов'янську, Авдіївці, Щасті. Після широкомасштабного вторгнення російських військ воював на Сході, брав участь у наступальній операції 2022 року, зокрема звільняв Куп'янськ, Лиман. Однак 13 жовтня минулого року отримав важкі поранення. Осколочних поранення від касети «Ураган». Перебили кістки ніг, ліва рука. Ліва рука отримала 3 поранення, все решта поранення пішли по ногам. А далі складні операції у Краматорську, Дніпрі та Києві. Руку та ногу вдалося зберегти, але потрібна була тривала реабілітація. Спочатку в Україні, а потім і у Латвії. Там я пробув 3 місяці. За 3 місяці був хороший початок моєї реабілітації. Я приїхав, в мене не згиналась ліва нога. Вона була тільки на 40% гнулася, то звідти я вже виїжджав вже на 110-115%. Тобто вже кут був дуже вдалим. Наразі Ігор Метлушан ще не відновився повністю. Для цього потрібен ще певний час. На сьогоднішній день турбує нерв правої ноги. Він отримав контузію під час поранення. І частина, яка відповідає за стопу, вона десь там перебита, і поки нерв не відновиться, стопа себе так не дуже добре почуває. Я її повністю не можу, ну як, встати можу, але вона хитається, немає такої стійчивості на ній. Але, незважаючи на це, незламний все одно повернувся на військову службу. Тепер йому потрібен автомобіль, який враховуватиме стан здоров'я. Машина потрібна на автоматі, так. Ми збираємо кошти на машину, яка на автоматі, і з склопідйомниками. І це має бути позашляховик, тому що мені там зручно сидіти, мені більше місця для посадки потрібно, тому що, кажу, вона повністю не згинається поки що. Ціль – 380 тисяч гривень. Долучитись до збору коштів можна за інформацією, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.